Так, я думаю, що і в мене будуть вимкнення. Пише, що з 15:30 буде вимкнення. Так. Тому не знаю, що робити. Чи запустити стрім о 17:30, коли, типу, планово буде ввімкнення? Бо зараз, ну що, тут толку годину пограти і цей. І потім вимкнуть. Як ви кажете, чат? Що робимо? Ну, потестиш, поки є світло. А що тестити? Привіт, маньяк. Та подивився тільки, що має бути вимкнення з 15:30 до 17:30. І от думаю, чи є сенс грати зараз, чи почати о 17:30, а тим часом зайнятися ще чимось, не знаю чим. Що би ви сказали? Або, типу, зупинити стріма. Бо хочеться, знаєте, щоб воно якось цільним куском ішло ще на Ютубі. Так, а де ми тут є? Так що будемо робити? Подивимося, куди приведе. Тут можна вилізти. Воу, боюсь висоти капець. І що, куди воно нас привело? Хм. І що, а куди? Ага, ось сюди. Оп, все, та зависло. Аго, аго. Гра зависла. Я не знаю, що тоді робити. И учиться. Всім дорогенькі були. Можемо просто посидіти, поговорити, та й все. А я потестю. Повидаляв ці всякі штукенці. Що є стало або пропустив? Що, через годину вимкнення електрики. Тому думаю, варто чи не варто. Ну, типу, вирішив, що не варто продовжувати, бо цей. Посидимо, просто поговоримо, поки до вимкнення буде йти. Потестимо всякі сповіщалки, потестимо гру в налаштуваннях. Блять, я ще включив знижку, яка вже йде на подарункові підписки.
А я знаю, що то гандон, то що ти мені скинув. Так, давайте потестимо якісь всякі штуки поки що. Можу розповісти про Patreon, кому цікаво. Але ми підемо тестити графу в цьому, бо бачите, я змінив налаштування графи і, коротше, не хватило відеопам'яті, коли я зістрибнув в ліфті, і все зависло. Так що в 17:30, якщо не буде вимкнень, я подивлюся, якщо півгодини не буде вимкнення, то я зразу запущу стрім. Якщо ні, якщо буде вимкнення, то о 17:30 буде стрім. Ну так, ти тільки написав, я ж пішов зразу дивитися в себе. Так. Треба знизити, бо бачите, впритик майже все. І буде десь трошки більше навантаження, то будемо мати трошки проблем. Блін, і я і чай зготував, і каву. І все не пропадати ж добру. Якість текстур я зменшив, це я зменшив, що це високо у нас. Якість текстур середовища середньо. Персонажів нічого майже не зміниться, ставимо на середньо. От, є вже трошки змінили налаштування, є вже трошки більше. Так, щільність ефектів. Нам не треба так багато ефектів, якість об'ємних ефектів. Також хай буде середньо. Відблиски об'єктивів вимкнути до дідька. Роздільність відбиттів при русі. От, вимкнути нафіг нам оце розмитість при русі, ні. Ненавижу розмитість при русі. Добре, трохи зекономили пам'яті. Щоб хто вам не розповідав, що коли ти стрімиш, коли все решту робиш, так? Що там у відяхи Nvidia окремий кодик кодує, відяха не навантажується. Я про стрім. Ніхуя це неправда, бо тому що, от ви бачите, я сам знаю, скільки використовується відеопам'яті OBS і всім іншим, бо я це моніторю. 1,3 ГБ відеопам'яті лише жре OBS при тому, коли ти запускаєш стрім. Ізі-пізі. Так що ліпше грати з меншими налаштуваннями. Зараз ми потестимо, як приблизно все виглядає, і подивимося, скажете мені, що з камерою, бо тому що я можу зараз вам, поки ми тестимо, ще розповісти про камеру. Я зранку хотів змінити рамку відображення камери, все інше.
Думаю, що буде нормально. Типу, зараз воно Тут вийде. можна пролізти, наче. От, Шибеник, привіт. От, хотів потестити, бачите, рамку змінив трошки оформлення, бо зробив це для того, аби коли я роблю оці нарізки на YouTube, Twitch, Instagram, щоб вебка виглядала нормально в кліпах. Бо тому що коли я там вкладаю вебку вверху, наприклад, то вона оця шестикутна, мені подобається дуже. Вона погано виглядає. Я хотів цю зробити, запускаю OBS, типу, вмикаю камеру, камера не вмикається. Я десь 40 хвилин з нею промучився, думаю, може, блін, кабель не той. Поміняв кабель. Нічого не запускається. Обновив драйвера, нічого не відбувається, взагалі не реагує ні на що. Сидів, думав, що робити. Подивився, скільки ця камера моя коштує. І згадав, що у мого друга. Ну, як. Він друг по музиці. Ми колись з ним в одному гурті лабали. От. Він зараз служить, і колись він мене просив, щоб я продав вебку. В нього вебка була така сама, як у мене стара. Я зараз вам принесу, покажу. Але чомусь у мене камера була трошки гірша. Зараз я поясню чому. От. Це я забрав оцю камеру у нього. От вона. А це моя стара камера. Вона колись коштувала 11 тисяч. Зараз її можна купити новеньку за 8. На розетці були скидони там десь біля 7. Я написав його дружині, чи ще вона не продала камеру. Вона сказала, що ще ні. І я попросив у неї, типу, взяти та якби камеру в кредит і домовився з нею за 5,5 тисяч. Я забрав оцю новеньку камеру. Зараз, бо не влізаю щось в коробку. І виявилось так. В мене моя стара камера. Ну, їй вже дуже багато років. Я там на твічі стрімив. От. І вона мені привезла камеру, всі діли, я камеру підключив і побачив, що знаєте, що є в камері? Зараз я вам покажу. От дивіться. Так? Отак. Ви бачите? Отут циферки 4К. От. 2К. Я в афігі. І камера працює ліпше, бо в мене не знаю. Видно, що камера ліпше хоч трохи працює чи ні. Ну і коротше, я взяв камеру і зараз, коли дозбираю гроші, то треба буде їй повернути за камеру. Ну так. Зараз я ще може покажу трошки по-іншому камеру. От, це щоб ви розуміли. Ні, давайте не так. Давайте ми зробимо окрему сцену і закину її, наприклад, ось так зробимо. Додати джерело і додамо пристрій захоплення відео, гаразд. Зараз, хвилиночку, бо воно щось не хоче мені. Ага, бо вона тут активна. Зараз деактивую тут. Так, а в чому проблема? Комусь от є. Не хоче чомусь сюди додати. Зараз. Ми це пофіксимо.
Мгм. От, дивіться, оце і є розширення, щоб ви розуміли. Зараз фільтри. Зараз, бо я з обрізкою вімкнув. От, ви розумієте, от така якість камери. Я не знаю, наскільки воно передається все, але воно досить непогано. Так, то мій комп. Тут всякий безлад, все тому подібне. Може. Ні, я на яку цю ставив? Я ж пояснював, що я 40 хвилин провозився старою вебкою, що вона не запускається, не працює. Взагалі не працює повністю. Я що, схожий на дурня, щоб. Я ж шарю, що я роблю, і цей. От можна навіть тут обрізати зображення ось так самому, без всякого лайна. От. Але в старій якість була значно гірша. Та я ж кажу, що там не було 4К. Розумієш, чому прикол весь? Там не було 4К просто. А, зараз. Так ви теж можете міняти. Зміни категорію, та й все. Та й не знаю, треба буде, я ще планую зробити окремо таку штуку, щоб вебка була тут, щоб ми могли сидіти теревенити. Тут ще чатик добавлю збоку. Та інше. Ну це трошки треба часу мені, бо я не встигаю все. Хочу вам розповісти про Patreon, якщо вам буде цікаво. Так, чекай, а воно тут. Чи воно вам не захоплює музику, чи я тільки сижу просто говорю, от в чому питання. Бо тут мікшер аудіо не відображається. Зараз ми глянемо. Показувати всі приховані. Ні, не показує. Музики нема, бо тому що тут треба додати музику. Так, додати існуюче. YouTube. Гаразд. От зараз є. Та, додав я існуюче. Так, хочу вам показати, це моя сторінка на Патреоні. Для чого мені Patreon, я вам в декількох словах зараз розповім. Тут є різні рівні підписок. Не можу змінити категорію, чомусь пише, тільки ти можеш змінювати. Окей, зараз я зміню. Включив оце підони, блін, і лайно сталося. Не так сталося, як гадалося. Яка там категорія має бути? От, тут є різні підписки, різні рівні, і кожен рівень підписки має свої якісь пріоритети. От, наприклад, покажу на вигляді самої дорогої підписки, яка є. Оце на майбутнє, це все просто на майбутнє. Щоб ви не думали, що кофімен охуїв. От, наприклад, для чого, наприклад, це все треба?
будуть дочасний доступ до відео, окрема роль в Дискорді, замовити стрім по грі, якщо вона є в наявності, замовити проходження гри можна буде, отримання мерчу, коли відбудеться його запуск. Ну і тут потім ще є ранній доступ, ексклюзивний вміст, замовлення цифрові. Це якщо ви захочете щось собі роздрукувати, на футболку, та, то я зможу вам вислати цифрову цю копію, ви підете собі і роздрукуєте самі. Тобто, от такі штуки. Для чого мені Patreon? Я вам зараз просто поясню. У мене є ідея, є задум, колись він був. Я хотів. Це якби велика підтримка, по-перше. Patreon, він має платні підписки, типу кожен місяць знімають, підписуєтесь на певний рівень. От, я колись займався тим, що створювалися арти художницею. От, і я дуже сильно хотів зробити свій мерч. Це футболки, там показував маньяку, і дехто отримував вже раніше мій мерч. Це були вінілові постери дуже круті. Плюс горнятка я робив Coffee Friends. От, я хочу почати відновлювати Patreon заради того, аби знову робити якісь арти, смайлики нові. Це добре вплине для контенту загалом. Потім для проходження нових ігор, наприклад, в день релізу їх треба ж купити, правильно? Вони коштують чимало. От, наприклад, в мене, ціль для того, щоб творити арти, щоб приблизно $50 в місяць я отримував з Patreon. Якщо вже йде мова про те, щоб грати ігри в день релізу, то вже треба трошки більше. Це вже $100 в місяць. Це мої цілі. Колись вони будуть досягнуті. Дякую, Шибеник. Потім, наприклад, я ще хочу робити щомісячні розіграші там серед тих, хто підписався на Patreon, розігрувати якісь ігри. Для цього також потрібно. І потім хочу працювати над мерчем. Мені потрібен для цього художник. Щоб ми разом попрацювали, щоб я все дуже добре зробив, обдумав і реалізував це. З мерча, що я планую робити футболки, але для цього треба назбирати нормальну суму грошей, там, щоб купити нормальні футболки, купити їх там в різних розмірних цих сітках, так? І надрукувати на них принти. Принти будуть не просто отако спереді щось маленьке надруковане, як це дуже часто роблять. Я хочу гарні великі принти, щоб і тут було написано щось, тут щось буде написано, і на спині щоб було, щоб це були круті футболки, щоб цю футболку ви могли одягти, коротше, коли будете йти на Великдень святити Пасху, яйця і ковбасу. От, хочу ще робити вінілові постери, вони дуже круті будуть. Не замінить він художника, не замінить. Ніколи штучний інтелект не замінить художника. Бо художник, дивись, штучний інтелект не реалізує моє бачення загальне картинки, яке я бачу. Він не зможе це зробити. То, що він буде робити, не знаю, може треба сидіти годинами з ним, ото дрюкатися і купувати платну підписку, щоб в тебе не було щоденних обмежень. Раз. От, вінілові постери круті будуть. Горнятка, можливо, ще щось придумається, там, наприклад, якісь коврики для мишок або щось тому подібне. Штучний інтелект, він добре працює, коли в тебе є взірець, але він не створить тобі щось нове. Він створить тобі щось на основі того, що він бачив. А я хочу створювати щось нове своє. Я буду писати, наприклад, технічне завдання художнику, що, як, до чого, і він по цьому технічному завданню буде малювати. І все. Якось так. От такі-то у мене думки. Так, чекайте, з якої години там вимкнення? — 15:30. От, коли я просто кажу, що
Це мої, мої задуми на майбутнє. Я хочу це все реалізувати. Якщо я це реалізую, це буде круто. Це буде набагато ліпше, ніж в інших. Ну, я собі ваш. Ага. Хто тут ідол пас собі оформив? Нічого собі. Шибеник. То ти? Дякую велике. Оце взяв, забайтив на те, щоб підписатись на Patreon. Мати Василева. Я буду багата людина. От. Дякую тобі велике. Просто не знаю, якщо я ще планував додати загалом нарахування балів каналу. Ну, типу, щоб ви мали собі на всякі свистілки-перділки, бо щоб не підписувались на твічі. Але на твічі теж добре підписуватись, бо воно збільшує кількість смайлів. Коли є хайп-трейни, воно просуває твій стрім далі і все інше. Але то таке. Дякую велике. Я не знаю, я просто. Таке, що тут в мене руки болять. Я сьогодні трошки повідтискався, але дуже важко відтискатись від підлоги. Хіба схудну трохи, тоді буду відтискатись. Так, футболка, великодня моя футболка. Так. Ось такі в нас маленькі пироги. Надіюся, що вимкнення не буде і що я до вас повернусь десь о 16-й годині. Я сьогодні трошки довго затягнув, бо хотів завершити вже з тими смайлами, подороблювати їх, щоб було цікаво, щоб було інтерактивно і щоб щоб гарно виглядало. Лишилося, я сьогодні щось задумався над тим, щоб зміню все ж таки рівні, відображення рівнів підписок. Мені не подобаються ті, що зараз є. Я оті якраз робив на основі моїх артів, які в мене є, я робив їх з штучним інтелектом. Но мені не подобається те, що вийшло, тому що воно не зрозуміло, що то таке. А якийсь там кружочок в чаті, та й все. Хочу переробити на щось таке більш лаконічне і мініатюрне. О, наближається хайпотяг. Нічого собі. Та з чого він почався? Ви бачите, там спить кіт. Тома. Так. О, це в мене так ззаді волосся стерчить, курва. Чим я ще сьогодні займався? От хто мені скаже, я ж на YouTube позаливав там відоси, оскаржував блокування звуку, сидів. Коротше, займався якоюсь діяльністю. Заливав кліпи, ще щось я робив. Що ще було? От чимось таким займався. А? Єбать, це хто там? О, це Шибеник, а ну вгамуйся. Дякую велике. Але якщо ми перейдемо сюди, то будуть сповіщення. А ну, зараз послухаємо, чи дуже гучно, чи ні. Ні, начебто не дуже гучно. О, по 1000 за кожну цю. За кожну подаровану піпіську. Правильно. І я зараз, розумієте, от я коли зробив оцей новий мікшер, в мене зараз в мікшері 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
різних джерел звуку є. Я зараз нормально почав все чути. Типу, вуз не перекрикує мене оце. Ви мене вже так просто не налякаєте цими всіма штуками. От і все. Ти вчадів. Лут добра. О, оце ти прикольно поєднав. До речі, чим більше буде підписок на каналі, тим більше з'явиться смайликів, і потім я зроблю таку штуку, що топ-гіфтери, які закидали подарунковими підписками, у них буде свій смайлик. Тобто надпис якийсь такий недовгий. Наприклад, який там є. Я маньяку додав один. А де воно? Де? Маньюк, о, маньюк. Так, хочу подивитись на Христін смайлик. Яй-яй-яй. Вже 52 з 40 назбирали. Це жопа. Це круто, це дуже добре. Де кіт? Кіт спить, во. Ой-ой-ой-ой. Мені дуже приємно, хлопці. Дуже приємно, що є ті, хто приходять мене щодня дивитися, що є ті, хто підтримують словами фінансово, морально, не знаю. Я дуже вам за це вдячний. Так, зараз хочу дещо попробувати зробити, поки ви тут розкидаєтеся піськами. Так. Зараз я швиденько. Мабуть, це доля, що вирубають електрику. Але гарна пісня, ні? Мені дуже подобається.
Зараз я дещо добавлю нове. Подивимося, як буде виглядати. Так, зараз. Все, пішло завантаження. Ану. Ану. Так, де нас музика? Так, де воно не з'явився ще? А чому не з'явився? Зараз. Перевірка пройдена. Отак от. Отак от. Шибеник, дякую тобі за підтримку, за підписку на Patreon, за подаровані підписки. Ти отакий козак. Ні, нема лімітів. Я видалив один смайлик, щоб додати шибеника. Все. В майбутньому, якщо з'являться нові слоти під смайлики, буде в багатьох свій смайлик. Отак от. То я тобі дякую. Для мене це пікселі, а. От такі-то пироги. Не знаю, можливо, будемо колись трошечки пізніше робити ще якісь розмовні стріми. Може, почитаємо книгу на стрімі. Як вам такі ідеї? Я дуже хочу прочитати ось цю книгу. І мрію колись отримати на неї автограф на цю книгу. Хто знає, хто написав цю книгу. Ух. Не знаю, поживемо, побачимо. Завтра в мене які плани? Змінити саунд-алерти. Привіт, Христя. Христя, я для тебе знаю, що зробив? Я для тебе зробив спеціального смайлика. Надіюсь, він тобі сподобається. Ось це твій персональний смайлик. За твою підтримку, за твою доброту і. Не знаю. Спеціально твій. У нас новенького це з'явились нові смайли, як анімовані, так і не анімовані. І буде через 25 хвилин вимкнення електроенергії. Тому поки що розмовний стрім без проходження, без нічого. Це лаверовий персональний. Оцей черепок. Павучок не захотів собі смайла зробити. Чи взоровий.
Нічого страшного, заходиш все рівно кожен день. А, і ще тепер у нас нова вебка. Бо моя стара. То, запакована. Можливо, хтось ремонтує вебки, я відправлю, то подивиться хтось. Зараз у нас ось така вебка. Бачите? 4К. 4К. Де воно? О, 4К. Тепер у нас дуже непогане зображення буде на стрімах. Також, кому цікаво. А в якому чаті я пишу? Не там. А як я TikTok написав? Не так написав, чи що? Як ти TikTok пишеться? Так, треба піти подивитися, як я написав ту команду, а то я вже її не пам'ятаю. Ага, поняв. Зараз я її відредагую, бо я неправильно написав. Якось так. Кому цікаво, приєднуйтесь. Так, а що це? Чому в мене стрім? А, я на паузу стрім поставив, перепрошую. То я вже щось так розхвилювався, що аж не знаю. Ну, поки що не треба вимикати ніякі звукові сповіщення, тому що запис стріма буде без звуку, без звукових сповіщень. Так що в тому немає великої потреби. Ось такі то пироги поки що. Так, завтра я маю. Завтра або післязавтра. Я ще точно не знаю, бо в мене на завтра є інші плани, що я маю ще зробити по каналу, по всьому іншому. Але на протязі 2 днів поміняю трошки звукові сповіщення. Добавлю звукові сповіщення, можливо, за ті бали, які ви на стрімі отримуєте. Спробую реалізувати бінго. Ну, типу, бінго з ботом будете грати. Я не знаю, як воно буде працювати, мені треба розібратись. На жаль, зараз я то не можу зробити, тому що там все англійською. Я 50/50 розумію, буду сідати і розбиратися з тим всім. От, і зміню звукові сповіщалки. Зміню відображення рівнів підписки, щоб було більш краще. Я теж хотів навчитися, як це робити. Я не знаю, як то робити. Якби я знав, як то робити, я би то зробив. Так, монетизація, контент, спільнота. Мені треба. Я можу навіть зараз встигну зробити. Повернути старі.
Тепер питання, де я їх створив. Поки що поверну старі. Ну, зараз перевіримо. Обновіть сторінку, в кого перший рівень підписки. Ну, перший місяць. Подивимося, чи буде працювати. Як добре, що в мене все збережено, що я робив. Ну, я потім модифікую то все трохи, бо хочу їх трошки по-іншому бачу. Це прикольно, то, що я сидів, зробив з штучним інтелектом, але воно не читабельно. Воно не зрозуміло, що воно таке. Тут просто треба буде переробити, щоб воно було білими. Пороблю потім їх. Ну, побачите. Просто розумієте, все, що робиш, воно займає трохи часу, бо треба придумати, потім треба реалізувати, потім треба запустити, потестити. Простіше, коли для тебе хтось це все робить, і ти не робиш це все сам. Але мені в прикол робити все самому. Не знаю. Надіюсь, що нові смайли вам також до вподоби. Що я не даремно їх поміняв, бо мені здається, що так краще. Ті, що були, вони також непогані, але ці, що зараз є, мені більше подобаються, вони більш інтерактивні, вони більш якісь. Ну, такі, які. Цікавіше їх використовувати, на мою думку. Так, 2,5 роки видалити бейдж. І завантажити. Так. Бейджі всі повернув, які були раніше, але вони будуть також перероблені. Я подумаю над цим. Чим відрізняється меч від сокири? Меч це простий модератор. Бачите, у мене меч. Я простий модератор на каналі. А в кого молот, це головний над всіма модераторами. Якось так. Тим і відрізняється. Що у нас там? 15, 16. 21 глядач. Вас багато. Це круто. Дякую. Дякую, що дивитесь. А що ти отут саменький сидиш, а? Ну, я не саменький, тут сидів, Вже. Пайджер заходив, показував, він же втік. Потім мені Як це? покажеш. Паучок так вчув-чув-чув і не Чуєш? можу. Потім кажу, мені покажеш. Окей, Ем, кажу теж. Також чат, якщо вам цікаво, є в розділі текстові в Дискорді. Зараз я включу. В розділі текстові
Є новини. Тут будуть всі новини по каналу. Я тут публікую розклади на кожен день, ще щось. Чимось ділюся з вами. Це окремий розділ, щоб не засирати чат. Але я чат все рівно засираю, бо кожен ранок вам намагаюсь щось побажати і написати щось розумне. Що може когось це буде надихати, робити своє життя кращим, покращувати щось. Отакі до пироги. Мотиваційні листівки. Ну, так. Типу, це як в тому мемі. Do it. Just Do do it. it. От. Та й такі то пироги. Також, якщо хочете чимось цікавим поділитися, тут є розділи відео, де можна от чимось, наприклад, тут що це у нас? Mortal Kombat, якийсь трейлер, ігри. Цим, правда, треба займатися. Я сюди хочу публікувати вигідні пропозиції по купівлі ігор в Стімі, безкоштовні пропозиції щотижневі в епіках, щоб ви не пропускали. Тут можна ділитися фільмами і всім іншим. Тут можна ділитися музикою. Також буде створений розділ кліпи, щоб ви могли закидати сюди свої кліпи. Щоб вони і тут були. Отак от. Чуєш, Ков? А, Дивись, зараз я створю канал форумний. Мені потрібно, щоб ти просто подивився і приватний канал не роблю поки що. Там треба буде. От, є форумна музика. ну. Тут створюється публікація, наприклад, електро. Ну так. Картинка. Зараз. Був картинку. Зараз, поки Зараз скільки у нас там ще є? Ще є 10 хвилин, я хочу дещо Публікація. зробити, поки От, я не забув. І я хочу, типу, отак от музику тут. По кожному жанру, який там слухаємо. Ембієнти, Угу. атмосферну якусь, електро, драм-н-бас. От кожну таку категорію зробити, от просто щоб заходиш в музику і вибираєш собі жанр, який хочеш, шукаєш собі, форсиш нове. І кожен, хто хоче поділитися своєю музикою, захоче скидувати туди свої якісь треки гарні, але суто в стиль, який написаний. Рок до року, там, метал до металу. Угу. Смішні звуки ти до ж- смішних звуків. А можна і на кліпи зробити таку штуку, щоб типу воно ще в Діскорді, знаєш, історія кліпів Ще зберігалася. фонову музику легенько, а зараз що, нема музики? Чи її дуже тихо чути? Дуже тихо чути. Ну, тут треба було сказати, не зафіксувати гучність. Зараз як чути? Вона просто в мене дуже тихо грає. Я, типу, не хочу підкручувати, бо не хочу кричати на всю хату. Зараз нормально, тебе буде чути і не буде музика перебивати тебе. Ну, так бачите, я ж кажу, що це треба все налаштовувати не самому. Я ж не. Для цього і треба Коротше. був. Ну, це це доля, бо музикою- треба був цей тестовий стрім, щоб це все потестити. Тільки от я не знаю, що там з дозволами, як дозволи зробити так, щоб типу всі могли собі сюди щось закидувати. ту Всі її музику і можуть туди бачити. закидувати. Там Тобто, по ти. дефолту я ніякі дозволи не Ні, вибирав, це не ні, приватний канал. ні. Добре. Бо коли ти вже робиш приватним, ти окремо робиш приватним і вказуєш ролі, які там мають до того доступ. Ну так. Ну тут я старався виділити всім ролі. Тобто нема таких, що ні в кого нема ролі. Є там стандартна роль це геймер. Пост. Це вата. Мюзик, дивіться. Ой, я ще тут так скільки всього поробив, що я дещо не можу знайти навіть. Тебе голова там не паморочиться вже Від чого? від обсягу всього. Ні.
А, то я. Курча, не то написав, не туди. А чому я так не можу зробити? Зараз я тут просто роблю що цей. Зараз головне, щоб нічого в житті не сталося трагічного і поганого, щоб не зупинило мене і все. Якщо буде все гаразд, то, блядь, запушимо весь світ. Захопимо. Ні, запушимо. Захоплювати не хочу. Я ж не Олександр Македонський. Не знаю, не знаю. Who knows, who knows. Тебе вже таке вилетіло один раз. Блін, воно не хочеться сюди додати. А як я це робив? Не пам'ятаю. Буде поки що без цього, але отак от. І публікація. Так, Music. Це розділ кліпів також додано. Діли туди-сюди. Редагувати Edit Post. Типу, якщо ти хочеш змінити якусь назву, там треба просто Edit Post робити і все. Угу. Ну і типу, приховати ставиш тиждень, щоб воно цей. Щоб воно не зразу приховувало. А як воно там працює, я ще поки що з цим всім не розібрався. Так, все. А, і на муві така сама. Зараз ми змінимо. У нас по часу 24. Редагувати теги відео додати сюди. І редагувати пост. Зараз я швиденько це дороблю і буду завершувати стрім. Подумаємо, куди піти в рейд. Напевно, що до когось нового підемо в рейд. Треба ходити до нових людей, стукати до них в двері. Так можна з кимось познайомитись і заколабитись. Я так думаю. Все, кліпи зроблено. А маньяк я потім скинув фул список команд слешових, щоб не шукав для твіча модерації. Ну, ви можете собі взагалі зробити в інформаційних закритий канал для аля як Тиха Лощина, для ордену Банхамерів і там скидати корисне якісь команди, ще щось для себе. Все, чатик, я буду закінчувати. Дякую всім, що дивилися. Зараз відправлю вас до когось в рейд. І підемо чекати вимкнення електроенергії. Після вимкнення запущу одразу стрім. Десь 17:45, якщо по графіку. Все. Всім добра. Дякую всім ще раз велике. Почуємось, побачимось. Всім добра.